журналісту, який вивчає внески українців в історію світу, Віктору Гласко. Доброго дня! Вітаю вас, наших козаків, козачок з Канади. З полум'яними серцями. Також там переживаємо. Дивимося на те, що бачимо тут, моя мама каже, я би дала тому Путінові. Нехай ті москалі обертаються з хвостом і бігають в другу сторону. Ну, українці там, нехай я трохи розкажу, бо я знаю, що багато хто думає, що там легко було українцям. Вони також боролися там в Канаді. Богу дякувати, що не було таке, як і тут, але було. Від 14 до 21 року минулого століття повер 8 тисяч більшості українців сиділи в концтаборах, бо канадійський уряд вважав їх ворожими. Це було під час Першої світової війни. Все майно сконфіскували, школи позакривали, бо в тих коротких 15 чи 6 років, відколи перші масові населенці приїхали до Канади, створили свої школи, церкви, організації, драматичні гуртки. Мали там школи, це були двомовні, українські і англійські школи. Мали свої підручники. Ну, після цього, в 1916 році, на сходах парламенту провінції Манітоби спалили там цілу кучу цих книжок. У 21-му році нарешті визнали, що зробили, ну не аж так, що зробили помилку, але звільнили всіх. Ті, що не були в концтаборах, були під домашнім арештом. Кожної неділі, кожного тижня мали звітувати до міліції. Але нарешті звільнили їх 21-го року, знову мусили з нуля почати. І так українці збудували собі там, ну, своє суспільство, знову свої організації, школи. У 71-му, аж у 71-му році, чи в 77-му році, знову відкрили двомовні школи, українські, англійські, там в Канаді. Ви не вгадали, хто то розкрив, хто його, яке прізвище він мав. Він знаний також тут, ніби прізвище – Гоголь. Він став міністром науки там в провінції Альберти, і через нього знову розпочали ці школи. Називали нас чесниходухами, неграми півночі. Ну, всіляки там. Як мама, яка йшла до школи під час перерви, то вони, як почули, що вони між собою, братами і сестрами, говорили по-українськи і карали. Ну, нарешті добилися до цього, що з цілої історії Канади там було там всі губернатори-генерали, це є представники королеви Єлисавети в Канаді, були французи і англійці, крім двоє, а вони українці. Головний прокурор Канади став Іван Сопінка. Тепер зараз там є всілякі депутати, мери, один з моїх родичів був мером міста, прем'єри провінції Онтаріо, Манітоби, Альберти. Билися, боролися і добилися. І тепер вони стараються, не знають, що робити, але стараються. Збирають кошти, щоб купувати вам необхідну апаратуру, медикаменти висилати, все. Концерти вони влаштовують для всіх, не тільки українців, збирають кошти. Ну, я тут приїхав, щоб бути спостерігачем, тут приїхав, щоб якимсь чином також допомагати, маю звітувати до Канади. Але я хочу одне сказати, що ви не тільки боретеся за Україну. Це на першому місці, так. Але знаєте, що ви боретеся за справедливість, за демократію, за свободу, за гідність в цілому світі.
дуже важка на ваших плечах є це завдання. Знаєте, дай Боже, щоб і Він може дати нам цю перемогу, я вірю, що дасть. І не губляйте віру в будь-якому такому бої, чи тут, чи там, ви напередові. Пам'ятайте, що Господь Бог може і поможе. Ісус навіть в Старому Завіті один раз вів боротьбу проти амалекітів. Бачу, що до кінця дня не зможуть перемогти ворога, але бачу, знали, що як сонце зійде, то вже буде кінець їм. Що Ісус навіть зробив? Він не згубив надії, Він звернувся до самого Господа Бога. Пав на коліна і молився: Боже, не дай, щоб сонце зайшло, аж поки ми не переможемо нашого ворога. І так і сталося. А також для всіх нас тут, я думаю, наше завдання є наступне. Також знову люди Господеві боролися проти одного ворога. І доки Мойсей стояв там з руками піднесеними, то вони мали перемогу. В ту мить, що воно почало падати, їхні руки почали падати, то ворог почав перемагати. Що сталося? Підійшли двоє чоловіки, взяли камені, що могли. Піднесли руки Мойсея і тримали їх там, аж поки перемога не прийшла. І я вірю, що це є те, що ми тут стараємося робити. Піднести ваші руки, щоб вони не падали, щоб перемога була в наших руках. І дякую вам за те, що ви дозволили нам тут прийти, вам поділитися з нашим талантом, дозволити, щоб ми могли якось, якимсь чином піднести ваших рук, щоб вони не падали. Не падайте в надію, ми з вами. Кожен будемо боротися, чим можемо. Я дякую, що ви відважилися і стали напередові, щоб лице в лице дивитися в ворога і давати йому нагоду, щоб загинути за свою країну у славі, а щоб ми жили вічно. Дякую вам.
була, є і буде незалежною, суверенною державою. Дякую вам усім за увагу, за щирі посмішки, за щирі оплески, безмежну вам вдячність і низький уклін. На все добре, бувайте здорові!